Олег Ляшко, Радикальна партія. Запропонований нашою командою законопроект «Купуй українське, плати українцям» може стати реактивним двигуном для розвитку нашої економіки. Робочі місця для українців, підвищення зарплат українцям, достойні пенсії українцям, зарплати, податки, соціальний розвиток – от яку мету переслідує Радикальна партія. Хто виступає проти нашого законопроекту? Ті, хто звикли торгувати національними інтересами України по всьому світу, довели країну до жебрацтва. Люди не бачать перспективи в рідній країні, виїжджають за кордон, щоб заробити гроші. Залишилися тут представники транснаціональних корпорацій, які захопили владу, манкурти без роду племені. І вони хочуть, щоб українці купували імпортне вугілля, імпортний хліб, імпортний метал, імпортне взуття, імпортний одяг, імпортні швабри, труси і носки. Зайдіть в наші магазини, подивіться, що продається. По полях їздить імпортна техніка, імпортна хімія, імпортні матеріали, все імпортне. Я питаю, де заробити українцям? Як їм прогодувати свою сім'ю? Де їм знайти достойну роботу і зарплату? Тільки тоді, коли сплачені податки, українцями працюватимуть на рідну державу, а не по закордонах. Тільки тоді, коли наші гроші будуть працювати на свою економіку, а не підживлювати і збагачувати конкурентів з іноземних держав. Якщо не хочемо побиратися, якщо хочемо бути достойними людьми, якщо хочемо, щоб нашу державу поважали, а не потакали, купуй українське, плати українцям. Я звертаюся до тих, хто не хоче купувати українське і платить українцям. Ви нам розказуєте, що якщо ми приймемо цей закон, проти нас будуть санкції, проти нас будуть якісь зауваження і так далі. Від кого? Від кого? Ви думаєте про іноземців, а я думаю про українців. Я думаю про українські інтереси. Я думаю про те, щоб українські хлопці і дівчата мали роботу в рідній країні. Ви розказуєте про найпрозоріші системи, які в нас є. В результаті вашої найпрозорішої системи львів'яни втратили контракт на 2 мільярди гривень на виробництво трамваїв. Забрала польська фірма. Різниця, в яку програли львів'яни, 1000 гривень. І ви, самопоміч, представники Львова, проти того, щоб львів'яни мали роботу і зарплату. Семенуха з Харкова, ви проти того, щоб харківські трактори продавали і їздили по всій країні. Ви хочете імпорту, а я хочу якісної української продукції і робочі місця для українців, а не для іноземців.